5 років марних пошуків. 24 травня 2016 року безвісти зник член Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. Камери відеоспостереження зафільмували, як його викрадають люди у формі окупаційного ДПС поблизу свого дому в Бахчисараї. З того часу про долю Ервіна Ібрагімова нічого не відомо. Батько зниклого кримського татарина звертався до окупаційної прокуратури Криму із проханням організувати пошуки, однак жодного прогресу у справі немає. Але щомісяця активісти виходять до російського посольства в Києві з вимогою до країни-агресорки знайти Ервіна Ібрагімова та ще 14 безслідно зниклих за час окупації українців та кримських татар. Голові Меджлісу кримсько-татарського народу 9 років колонії. Такий термін Рефату Чубарову запросила так звана сторона обвинувачення в окупаційному Верховному суді Криму. Так звані підконтрольні Кремлю прокурори прагнуть заочно засудити одного з лідерів корінного народу Криму за начебто організацію масових заворушень під час мітингу за цілісність України, який відбувався під стінами кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Сьогодні під час слухань, повідомив адвокат Олександр Осокін, лише один із 5 так званих свідків обвинувачення визнав, що не чув закликів до заколоту від Рефата Чубарова. Решта не погидували наклепом. Натомість на боці захисників голови Меджлісу виступило вдвоє більше свідків, які вщент спростували покази колаборантів. Так званий вирок голові Меджлісу мають оголосити за тиждень, 1 червня. Сам этот, скажем так, процесс, он, конечно же, абсолютно сфабрикованный. Фактически российские власти не только применяют обратную силу закона, то есть распространяют действия Уголовного кодекса Российской Федерации на события до начала оккупации Крыма, но и, безусловно, пытаются извлечь из этого политически мотивированного дела, прежде всего, политические дивиденды. Преследование Рефата Чубарова как председателя Меджлиса – это один из элементов вот этой репрессивной политики российских властей в оккупированном Крыму, прежде всего в отношении крымских татар, их национальных органов самоуправления и, безусловно, попытка таким приговором запугать тех, кто проживает в Крыму, тех, кто не согласен с оккупацией и ее последствиями. Рішення є юридично нікчемні. Більш того, ті, хто приймає це рішення, вони здійснюють злочин. Але зрозуміло, що поки російські окупанти будуть знаходитися в Криму, поки міжнародне співтовариство не знайде такі дійові механізми або приборкати російську агресію, таке рішення, воно має потенційну загрозу моєму життю, і я буду, як і раніше, обережно пересуватися по різних країнах, де в мене бувають відрядження службові, але все-таки в порівнянні з тими кримськими татарами, українцями, яких засудили незаконно в окупованому Криму, яких кинули в російській в'язниці, яких приговорили до 13, 17, 19 років реального ув'язнення. Це рішення, яке прийнято по відношенню до мене, воно не є таким, щоб заслуговувало би велику увагу. 26 лютого 2014 року щонайменше 10 тисяч кримських татар та інших проукраїнських активістів вийшли на мітинг під стіни Кримської ради, аби довести світу – Крим – це Україна. І не дозволити проросійсько налаштованим парламентарям прийняти капітулянські рішення із закликами до Росії, буцімто допомогти півострову. Тож рік по тому проти голови Меджлісу окупанти порушили справу за публічні заклики до здійснення дій, спрямованих на порушення територіальної цілісності Росії. Хоча навіть ніким не визнаний так званий референдум, на якому намалювали волевиявлення про приєднання до Москви, відбувся лише у березні.
Країни ЄС закликають до санкцій проти Білорусі, якщо не звільнять журналіста-опозиціонера Романа Протасевича. Засновника і колишнього головного редактора телеграм-каналу «Нехта» затримали напередодні в Мінську. Протасевич серед інших летів бортом Ryanair з Афін до Вільнюса. Коли літак був над територією Білорусі, він здійснив екстрену посадку. Нібито надійшло повідомлення про мінування. А за наказом самопроголошеного президента Лукашенка для супроводу літака в небо підняли винищувач. Перед посадкою на рейс Протасевич також писав близьким, що на гейті литовища Афін його вистежував білоруський КГБіст. Прикол еще в том, что он был следующим в очереди на проверку документов и просто развернулся и ушел. Он зачем-то еще снять на телефон незаметно мои документы пытался, когда я формы электронные открывал. А еще я стоял и молчал, а он мне по-русски обратился с каким-то тупым вопросом. Такой средних лет, подтянутый с лысиной, в одной майке, в тканевых штанах и с кожаным чемоданчиком. Після посадки на борт зайшла саперна група, а пасажирів стали оглядати силовики. Після приблизно 5 годин на землі рейс продовжив політ, оскільки вибухівку не виявили. Однак Протасевича на борту вже не було. Щодо затримання журналіста висловився президент Литви. Спочатку ми закликали звільнити Романа Протасевича. Якщо цього не зроблять, ми будемо говорити про дуже серйозні санкції з боку Євросоюзу. Але можливі й інші заходи щодо влади. Наприклад, можна визнати повітряний простір Білорусі небезпечним для цивільної авіації, а також позбавити літаки Белавія права на посадку в аеропортах країн ЄС та НАТО. Свідки кажуть, коли Протасевич зрозумів, що літак сідає в Мінську, то сказав, що в Білорусі матиме смертну кару. Коли оголосили, що ми приземляємося в Мінську, Роман встав, відкрив багажний відсік і почав перебирати свої речі. Свій комп'ютер та айфон він віддав своїй дівчині. Думаю, він зробив невелику помилку, тому що навколо було багато людей. Він міг віддати речі не дівчині, яку, я думаю, теж заарештували, а мені або іншим пасажирам. Керівництво Ryanair заявляє про державне піратство. До того ж, силовики неабияк налякали пасажирів, які весь час огляду перебували під озброєною охороною. Це був випадок викрадення літака, що спонсорується державою, піратство, що спонсорується державою. Я не можу багато говорити про це, тому що ЄС і НАТО зараз цим займаються. Ми опитуємо нашу команду, яка виконала феноменальну роботу, щоб забрати літак і майже всіх пасажирів з Мінська через 6 годин. До затриманого Протасевича та його дівчини силовики не допускають адвокатів. Йому закидають організацію масових заворушень через телеграм-канал «Нехта» та буцімто розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Сполучені Штати, ЄС та Україна вимагають негайного звільнення Протасевича. За даними правозахисників, з серпня минулого року в Білорусі затримано близько 35 тисяч людей і порушено понад 1000 кримінальних справ. Український боєць дістав осколкове поранення поблизу Старогнатівки на Донеччині. Він в задовільному стані евакуйований до шпиталю. Ворог знову гатив з мінометів біля Новгородського та Авдіївки, а в районі Світлодарська та Гранітного ще й з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Активність окупанта українські захисники вгамували вогнем у відповідь. Втім, і сьогодні зранку ворог встиг порушити тишу. Станом на 7 годину ранку 24 травня зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Так, біля населеного пункту Невельське ворог відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру. Українські військовослужбовці надалі контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил. Мотузкою за хвіст і з вантажем на дно. В морі поблизу окупованого Криму виявили кладовище дельфінів. На кадрах видно, як покусаний мертвий дельфін бовтається на мотузці, прив'язаний до каменя. Так рибалки замітають сліди, впевнені дослідники, щоб тіло точно потонуло і не спливало під час розкладання, а значить не було потім знайдено на березі. Деякі рибалки топлять їх з вантажем або завдають проникаючі поранення в черево. Така доля більшості афалін, які гинуть через прилови до рибальських снастей. Рекордно
низькі для останніх тижнів цифри захворювання на ковід в Україні. 1334 нових випадків підтверджено минулої доби. Серед інфікованих 86 дітей та 21 медичний працівник. Найбільше позитивних тестів отримали в Дніпропетровській області – майже 200. Далі Миколаївська, в якій виявлено 151 випадок. І остання в трійці негативного рейтингу – столиця із показником 125 нових хворих. Майже ідеальна ситуація на Полтавщині, Закарпатті та Кіровоградщині. В цих областях за добу захворіли від 4 до 7 українців. У неділю 23 травня госпіталізовано 1019 громадян. Організми 68 не витримали боротьби з хворобою. Перемогли вірус 7 тисяч українців. В окупованому агресоркою Московією Криму до обліку хворих на ковід-19 потрапили 91 кримчанин. Третина з них – 32 містян, з одного – Севастополя. Одужали за добу на півострові лише 13 кримчан. І 3, на жаль, не подолали підступну хворобу.